Понад 40 років політехнічний коледж Криворізького національного університету готує для потреб промисловості нашого регіону і країни фахівців залізничної галузі. За цей час навчальним закладом було підготовлено понад 10 тисяч випускників. Кожен рік студентські лави коледжу 100% поповнюються. Ось і сьогодні у святі знань перше взяли участь 245 першокурсників політехнічного. До них та до юнаків і дівчат, які вже опановують фах залізничника, з вітальним словом звернувся заступник голови Інгулецької райради Володимир Алентус. Сегодня в Інгулецькому районі во всіх учебних заведеннях, школах, коледжах, технікумах День знаний, праздник. Всі школи, всі учебні заведення готові к новому учебному году. Хочеться пожелати всім студентам, школьникам, педагогам успіхів в новому учебному году. А всім нам мира, добра, мирного неба. Вітала студентів і директор політехнічного коледжу КНУ Наталія Кулішова. Я, по-перше, дуже вдячна тим абітурієнтам, які приходять до нас на навчання. В цьому році у нас конкурс був від 3 до 5 чоловік на місце. І ці нові студенти, які першого курсу прийшли, вони вже підказують нам нові ідеї. У нас будуть заплановані проведення пілотних проєктів з іншими навчальними закладами, в тому числі і за кордоном, тому що ми маємо сертифікат якості на це. У нас буде проведена атестація нашого навчального закладу як професійно-технічний коледж, який може мати на своїй базі ще й ПТУ. І взагалі у нас плани приймати ще участь в виставці «Освіта і кар'єра 2017». Самі ж студенти раділи початку нового навчального року. Очень ждала этого дня, так как у меня здесь все мои друзья, ну, как бы преподаватели любимые. Коллектив у нас очень хороший, преподаватели все дружные, всегда идут на встречи студентам, всегда помогают нам. Довольно-таки неплохой техникум, мне понравилось. Я смотрел, выбирал, уровень других техникумов не такой, а этот более презентабельный. Мне нравится здесь учиться, преподаватели дают хороший уровень знаний, коллектив слаженный. Група у нас дуже хороша, в этом году випускаємося. Студентів сьогодні вітали, нагороджували грамотами відмінників навчання, співали пісні та вручали смачні короваї. Першокурсникам подарували символічні залікову книжку та студентський квиток, а також ключ від знань.